Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 31-річний тернополянин загинув, двоє людей в Зборівській районній лікарні зі струсом головного мозку та гематомами через автомобільну аварію поблизу села Озерна. Про це сьогодні розповів черговий управління з питань цивільного захисту населення області Василь Трач. За його словами, повідомлення про це надійшло вчора о 17:40. У Зборівському районі зіткнулись Славута і Фольксваген. Загинув пасажир Славути. В лікарні 31-річний водій цього авто та 38-річний пасажир Фольксвагена. Сьогодні о 17-й годині на театральному майдані Тернополя відбудеться відкриття файного зимового містечка 2020. Функціонуватиме воно до 26 січня, повідомив організатор містечка Тарас Ковальчук. За його словами, на території будуть розташовані торгові точки з виробами народних майстрів, ковзанка і атракціони. Кошторис ще важко сказати, оскільки ще не все приїхало. Ми обов'язково про це повідомимо. Я думаю, ближче до відкриття ялинки ми вже будемо розуміти кінцевий кошторис, в принципі, нашого зимового містечка. Нагадую, що жодної копійки з бюджету міста на організацію зимового містечка не йде. Це все йде за кошти підприємців, спонсорів і різноманітних інших методів, але не беручи кошти з міського бюджету. Що точно не встигаємо? Заморозити ковзанку. Ковзанка буде, думаю, десь на Андрія, числа 11-го, 12-го, можливо. Не встигаємо ще з алеєю на Чорновола з фудкортами. Його, думаю, ми на наступному тижні запустимо. І гірка для сноутюбів також на наступний тиждень буде запускатись. До відкриття ялинки, якщо не помиляюсь, 18-го числа, ми встигнемо точно все. Цього року у зимовому містечку вперше діятиме резиденція Святого Миколая. Там, каже Тарас Ковальчук, будуть організовувати майстер-класи для дітей. Резиденція має два напрямки. А – це як в вигляді великої фотозони, Б – це майстер-класи наповнення. Є окремі дні, коли вже з нами домовилися школи, що вони будуть проводити свої класи, і Миколай їм буде дарувати тут подарунки. Між іншим, у нас буде не тільки резиденція Миколая, в нас буде Санта-Клаус, а також ми надіємося, що ще завітає Ялупуки. На металевому каркасі центральної міської ялинки у Тернополі почали монтувати освітлення та штучну хвою. Якою буде цьогорічна ялинка та як прикрашатимуть центральну частину міста, розповів директор комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» Олег Лихіцький. Основа зовсім інша, як було в прошлому році, тобто вона буде густіша і красивіша. І разом з тим нова конструкція, яка повністю зроблена по-новому, тому що та стара вже свій термін служила і вже не була небезпечна. Крім цього, якщо пам'ятаєте, ці роки у нас була хвоя сосни, така велика, довга, а зараз, видно, зараз ми тільки що привезли, хвоя з ялинки. Вона буде суттєво відрізнятися від того, що була. Так що ялинка буде повністю оновлена, плюс до того всього ще буде нове огородження. Якщо ці роки у нас була така тематика різдвяна тематика, зараз буде трошки така більш дитяча. Ілюмінація в цьому році буде дещо покращена, збільшена кількість кульок і змінено багато програм. До речі, ці програми можуть керуватися через інтернет зовсім з другої сторони, зовсім для кодільників. Тобто, якби хоче далеко, можна буде міняти програми. Олег Лихіцький також розповів, яким буде новорічне оформлення театрального майдану та прилеглих вулиць. З Сайдашта ми забрали наші арки, поставили тут ці алеї до нашого управління, а там монтуємо зараз розтяжки і буде місячне сяйво. Тож таки буде 20 натягнутих променів з ілюмінацією і плюс 25 кульок великих. Від вулиці Коперніка в сторону ЖД вокзалу буде 10 розтяжок теж з кулями, теж має гарно виглядати. Роботи із встановлення ялинки розпочали 4 дні тому. Їх планують завершити до 9 грудня. Відкриття головної ялинки міста відбудеться 18 грудня о 18:00. Дев'ятнадцятий міжнародний фестиваль сучасної імпровізаційної музики «Джаз-Бест» стартує сьогодні у Тернополі. У ньому візьмуть участь джазові виконавці з України, Польщі, Німеччини, Сполучених Штатів. Фестиваль триватиме до 8 грудня. Концерти відбуватимуться у драмтеатрі. Початок о 19:00. Вартість квитків – від 130 до 210 гривень, повідомив директор тернопільської програми «Джаз-Бест» Олег Макогін.
Особливістю цього фестивалю є те, що перший день фестивалю ми зробили українським. Виступають два українських виконавці, дуже-дуже цікаві музиканти. Ми хочемо показати, що в Україні наші музиканти не гірші, ніж закордонні. Просто їх треба підтримувати, їх треба теж запрошувати, їх треба слухати. На другий день буде виступати учасник із тріо Іворе. Він грає на такому інструменті, який називається балафон. Ми в Тернопільці цей інструмент не привозили. Третій день у нас є тріо із Сполучених Штатів Америки, дуже відоме тріо. І зазвичай з Сполучених Штатів завжди приїжджають музиканти з дуже якісними, з дуже цікавими програмами. Фестиваль джаз-бес у Тернополі відбувається в 14-те. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.